Навіть у свій день народження ця дівчина працює, не відчуваючи втоми, проводить поетичні зустрічі. І ось зараз прийшла до нашої студії. Зустрічаємо, дуже раді бачити, Аня, тебе. Це Анна Щербак, поетка, організаторка літературних заходів, голова літературного салону «Етерна». І ми знаємо, що вже незабаром відбудеться у салоні чудова зустріч з митцями, і можна буде дізнатися саме про неї сьогодні від вас, Аню. Вітаю з днем народження. Бажаю всього найкращого, щоб здійснювалися усі мрії, задуми, усі, які колись було поставлено. Нехай все це буде так, як тобі хочеться, Аня. Дуже гарна дівчина, чудова, і я рада, що ми знайомі, і що Аня приїхала з Харкова і ось так залишилася зараз в нашому місті, у Дніпрі. Я сподіваюся, що Дніпро прийняв, що Дніпро зараз дуже добре ставиться до людей, які приїхали з багатьох міст, ну, з Харкова також. Ось, і я думаю, що ми сьогодні зможемо багато про що поговорити, дізнатися. І ось перше питання – це з приводу салону, з приводу цієї зустрічі, яка буде. На що вона направлена, націлена і які є цілі? Так, з приводу «Добрий день всім», я хотіла би привітатися спочатку. З приводу зустрічі – це трошки не салон, це мій сольний творчий вечір, тому що я, от як… Спочатку повномасштабно я не провела жодного свого сольного творчого вечора. Це, так би мовити, перший. Загалом у попередні роки в мене були творчі вечори в різних містах, там і в Києві, в Одесі, в Харкові. Вони були більш регулярними. А от початком повномасштабної якось я не мала якогось свого емоційного, морального ресурсу. На... Ну, особисті, так? Мається так, на увазі? Так, так. Якогось такого морального ресурсу я нарешті зібралась. Мене вже дуже довго питали в Дніпрі, коли я дозрію до свого творчого вечора. Ну, от я нарешті дозріла. Так, дуже... Це якраз день народження, так? І якраз це все співпало, мабуть, з підсумками, вже з тим, що багато чого зібрано, багато чого написано, так, і можна його проводити. Так, я от з подивом з'ясувала, що я за цей рік написала власне збірку. Вже є збірка. Так, в мене є матеріал на збірку. От сьогодні я там мені трошки не вистачало на те, щоб вона побачила світ. Я відкрила збір, і от уже можна сказати, що я те, що там не вистачало, ну, там я його дозібрала, тобто збірка буде. Чудово, це я буде... вітаю. Це дуже, до речі, приємна подія, а для митців, то якщо не вистачає грошей для того, щоб видати книгу чи щось подібне зробити, то завжди дуже прикро. А люди так допомагають зараз, так, так, Аня? Так, так. Ну, це так, це такий, так би мовити, хто хотів мені зробити подарунок на день народження, от, саме мені. Тому що, ну, так, загалом, якщо я збори зараз якісь проводжу, то це або військовим, або комусь на лікування, тобто зараз трошки не на часі якісь творчі збори проводити. Але творчість підтримує, і мистецтво повинно бути. І, звичайно ж, якщо вже є так багато чого написано, то потрібно це в люди видавати, показувати, читати, нехай приєднуються. І, до речі, в Дніпрі люди люблять поезію, приходять. Так. І так от якось здавалося б, ну, Дніпро, все ж не настільки тут багато є поетів, але коли ми починаємо вже дивитися більш глибоко, розглядати всіх, дізнаватися, хто є, то багато різних є творчих проєктів, багато заходів проходить. І тут навіть зараз можна сказати, що і в війну достатньо їх проводиться, можливо, навіть більше, ніж в Харкові. Так? Скажімо так, що якщо порівнювати з Харковом, приблизно, мабуть, однаково за кількістю.
саме от за частотою та за кількістю, от як був до повномасштабної Харків. Зараз в Харкові, на жаль, дуже мало проводиться заходів, і я спробувала провести свій, але заочно там представники мого літературного салону там проводили його, але поки що ми відмовились від цієї ідеї, тому що небезпечно, і це перш за все це безпека людей, які туди приходять. В Дніпрі зараз дуже такий потужний поетичний двіж, якщо так можна сказати. Багато цікавих проєктів, дуже цікаві творчі люди, дуже завжди цікаво брати участь, цікаво знайомитися з новими для мене митцями, і цікаво проводити свої власні заходи, долучатися до цього двіжу. Угу. А ось які люди, якого віку, чим вони займаються, хто приходить переважно? Приходить переважно, і в мене на мої власні салони приходять будь-якого віку люди, і молоді, і є навіть хто там ще в школі навчається, є люди вже поважного віку. Абсолютно, тут воно раз на раз не припадає. А чому? Від чого це залежить? От як, можливо, ви якось збираєте аудиторію, можливо, там інформація десь є в тому місці, де збираються саме такі люди, так? Ну, кому ви надсилаєте цю інформацію? Як? Через які месенджери? Я рекламую у себе на своїх сторінках у Facebook та Instagram. В мене там, в принципі, багато підписників, багато друзів, тобто це також поширюється через репости людей. Також в нас є чат в Телеграмі. Ну, це така більш для... Професійна, так, мабуть. Більш, так, більш така професійна платформа. Там вже більше для поетів, власне, хто бере участь, як, хто виступає. От глядачі, так, вони бачать афіші, вони бачать там десь у Фейсбуці, бачить десь в Інстаграмі, і так і збираємо. Ось справді, колись так вважалося, що в Дніпрі це, мабуть, неможливо зібрати велику кількість людей, які прийшли би на поетичні заходи, але зараз ми бачимо, що зовсім інша картина, і з війною вона стала ще більш такою прогресивною. Люди приходять, люди хочуть слухати, хочуть читати, хочуть самі щось написати. Це настільки радує. Так, і мабуть, тому що поезія – це своєрідна психотерапія, і, мабуть, завжди у важкі часи людям треба кудись дівати оту всю енергію, яка видобувається з їхніх травм, які вони отримають. А зараз ми всі знаходимося в травмі весь час. Всі, хто знаходиться в Україні, всі, хто знаходиться навіть за її межами, ми всі це бачимо, ми всі це відчуваємо, і ми всі як відкрита рана. І треба те, що вивільняється, треба це кудись дівати, треба це виплескувати, тому що інакше воно нас зруйнує. Анечка, пригощайся, будь ласка, чаєм. Будемо зараз, можливо, дивитися ось на таку подяку. Так, це тобі дали, так? Є? Так. Цю подяку. А хто, так, хто її виписав? Так, це в місті Житомирі відбувався фестиваль «Шудуарівська альтанка». Я його виграла, взяла гран-прі в номінації «Поезія». Вітаємо, звичайно. Дякую. Добре, що взяла участь в такому заході. І книга також звідти. Так, книга звідти. Це ось місто Житомир. Всього було 6 таких книг. Місто Житомир передало в інші міста України. От хто був з учасників з інших міст, от я від
привезла цю книжку у Дніпро. Мабуть, щоб вона не лежала в мене, я її передам до Дніпровського будинку мистецтв, щоб дніпряни могли прийти і ознайомитися з нею. Чудово, бачиш, її. Як одне місто передало іншому через таку чудову посланницю, як ти, яка вміє, знає, як потрібно, що треба людям зараз. До речі, може ми щось почуємо із останніх таких робіт? Так, Анечко, хай буде, почну, мабуть, з актуального, мабуть, це про ті усі наші ночі в коридорах. І ще одна жахлива довга ніч, де ти не знаєш, доживеш до ранку, коли в руках тремтить з водою склянка, і монстром висне кожна річ. Стоїш і дивишся в смолу зіниць, що вночі в ній ніяк не зійде ранок, і кожна мить неначе наостанок, солодка, стигла, миготить. Мені так страшно, що пече й болить, вдивлятись стелю, дослухатись щото, біжить вода, чи то вже на підльоті жорстока смерть, кривава мить. У скронях так пульсує і дзвенить, і ненависть спливає в щось величне, і вижити вона настирно кличе п'янкими нотами суцвіть. Ой, Анечка, знаєш, такі зараз ти переживання відкрила. Це ж якраз всіх стосується. Всі сидять і чекають, чи буде сьогодні, чи доживемо, чи не доживемо. Так, оце ж кожної ночі ми це переживемо. Але тримаємось, так? І встаємо зранку на роботу, йдемо, все виконуємо, все робимо, що потрібно. Так. Живемо далі, підтримуємо один одного. Ти знаєш, ну це взагалі нас так поєднує, це дає нам розуміння, українці між собою стають рідними людьми. І ти виходиш на вулицю, ти розумієш, так, все добре, день почався. Ранок, обід, вечір, все є, так? І ми живемо. При тому, при всьому, ми живемо, продовжуємо далі все робити, що потрібно. І дуже хочеться, щоб ми вистояли, перемогли і мали оту волю до життя, отаку жагу, і щоб вона ніколи нас не залишала. Так. Анечка, ще є вірші? Так, послухаємо. Звичайно, можна. Ще. Щось пече на душі, лиш пече, не кричить, відчуваючи присмак свободи. Кожна схиблена мить десь у серці болить, і таких їх, як коренів вроду. Все тече, шурхотить, як півсфери суцвіть, віддзеркалюють пальці проміння. Всі ми були живі, а тепер ще й в собі познаходили сили і вірність. Ми шукали свій шлях по космічних стежках, а знайшли там, де вулиці міста, заплелися в вузли. І здавалося злим те, що нас до землі тут притисло. Нас сховала земля серед міст і гілля від комет, що випльовував космос. Нас плекає весна і в уривчастих снах домальовує вкрадене сонце. Ой, Аня, ну ось ті рани, знаєш, які справді є у нас в усіх, вони якось поезією трошки латаються. Трошки стає легше все одно, коли ми розуміємо, що ну ці переживання не тільки я відчуваю, всі відчувають, так? Так, це... І якраз хочеться це почути. Це така собі колективна психотерапія. В принципі, в психотерапії багато таких методів, які пов'язані з мистецтвом. Так. А як ви зараз? От ви приїхали з Харкова, там все було облаштоване, ваше життя, все було вами зроблене. І довелося все покинути, приїхати до іншого зовсім міста, ну теж велике, звичайно, але інше. Інші люди, інші звички, інший побут. Як ви тут зараз почуваєтесь? Чи вважаєте себе ще й досі переселенцями? Чи вже якось зжилися і розумієте, що можна тут жити і все буде добре? Скажемо так, що вжились. От ми, коли з чоловіком з Житомира виїжджали, зловила себе на тому, що я кажу, ну що, їдемо додому. Ой, як добре, Аня, вітаю. Це взагалі вже добре. Це вже говорить про те, що все, ви вже вдома. Клас. Так, ну, звичайно, що спочатку було важко, ми взагалі не розуміли, наскільки ми виїжджаємо, це було 2-3 тижні. Ну, так всі вважали, так. Хто переїхав кудись. Ну, так. Хоча, коли ми їхали в електричці, я тоді сказала таку фразу, що в 2014 році люди з Донецька теж на 2-3 тижні їхали. Ну, якось в мене було таке перечуття, але ну, тоді ніхто ще, хто...
ким ми їхали, ніхто ще тоді цього не міг прийняти. Тобто це було надто не вписувалося. Ну, ви вже прийняли, можна сказати так. Ну, тобто вже змирилися, мабуть, з тим, що зараз так є. А от наскільки Дніпро теплий, привітний? Чи він такий, чи може бути іншим? От як? Чи його треба, можливо, трошки... До мене теплий і привітний. Ну так. Ну ви з чоловіком вже тут добре себе почуваєте. Так, я розумію, так, що так. Вам тут комфортно, люди такі знайшлися, ваші однодумці, друзі вже з'явилися. Так, правильно? Так. З побутом як у вас? Все добре? Чи можна було б краще? З побутом було важкувато спочатку, звичайно, тому що ну, це ж втрата роботи, коли отак переїжджаєш. І з пошуком роботи тоді було важкувато, тому що було нічого було незрозуміло, вакансії були, але там було важко знайти роботу. Те, що вам хотілося б так, чи за те, що б хотілося вам, і те, що підходило би їм, так, треба, щоб все ж співпадало, звичайно. Так, я повернулася в педагогіку, власне, тому що я за освітою хімік і педагог. Працювала до цього в Харкові за своєю хімічною спеціальністю. Тут, коли приїхала, теж спочатку шукала хіміком роботу, але не знайшла, тому що ну, все тоді було зупинене. І знайшла, от, взагалі не думала, знайшла роботу педагогом. Тепер я викладаю дітям швидкочитання і читання. Ось як. Подобається? Так, дуже подобається, дуже цікава робота. Я взагалі люблю спілкування з дітьми, взагалі люблю спілкування з людьми і люблю бути викладачем. Ну, педагогіці я присвятила доволі великий відрізок свого професійного життя. Я планувала там вступати до аспірантури, але там вона так, на жаль, не відкрилась, де я планувала до неї вступати. Ну, і я її трошки не дочекалася. Але от я там зв'язувалась, наразі вона також ще, її там досі немає, тобто... Можна спробувати тут, у нас дуже багато є різних закладів, де можна було би продовжити своє навчання. Ань, я думаю, все ще попереду, звичайно. Головне, щоб подобалося, щоб сили були, натхнення на будь-яку діяльність, я впевнена, що вийде все. Ну і може ще якийсь вірш прочитаємо, так? Один останній, так. Це вже буде наостанок. Так. Стигне космос на гілці буття, я тримаю його, поки гроно не розчиниться в крик немовля, не сформує найперші бутони, ті, з яких квіткоплином життя, ненароком народиться всесвіт. Подивись, як зірки миготять, подивись, як дороги нам креслять, подивись, як зустрінуться міць, і бажання про щось піклуватись, і як розіб'ються маски з облич, і як втілиться в ранішній задум, подивись, як жадане життя зійде пагоном з попелу люті, і слова через світ полетять, вільні, точні, навіки розкуті. Анечка, такий чудовий вірш, таке класне завершення сьогоднішньої нашої зустрічі. Хочеться, щоб так і було, щоб все повернулося на свої місця, щоб якось ми розуміли, що ми можемо спокійно жити. Так? Так. І це якраз та мрія, яка нас усіх об'єднує зараз. Так. Це те, чого нам дуже-дуже не вистачає. А так, взагалі, планів дуже багато. Можливо, буде фестиваль десь там ближче до вересня. Великий всеукраїнський тут в Дніпрі. Поки що думаємо над організацією. Буде збірка, будуть нові літературні салони. Аню, все, бачиш, які плани, скільки їх багато. Нехай все втілюється в своє життя, нехай буде все так, як вже заплановано, багато роботи зроблено, і я впевнена, що ще буде більше. Так? А зараз, коли ми побачимо вже результат, то я думаю, обов'язково ще зустрінемося у нашому ефірі. Тут. Отож, Анна Щербак сьогодні була в нашій студії. Чудова дівчина, чудова поетка. Дякуємо, що ти сьогодні була з нами, а ми зустрінемося за декілька хвилин.